Вони захищали нас, а тепер ми маємо допомогти їм. У Запоріжжі для ветеранів тривають безкоштовні тренування з плавання за методикою призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва у межах проєкту «Вільні хвилі». Відвідало ці заняття вже чимало ветеранів, а головне – вони мають успіхи. За моїми спостереженнями, стан людей покращується. Якщо з перших занять вони якось недовірливо ставилися до цієї справи, то зараз із задоволенням ходять. Хтось потрошки, хтось уже збільшує навантаження, хтось уже може виступати в категорії «майстер», образно кажучи. Тобто дуже пристойно вже плавають. Проєкт «Вільні хвилі» стартував в липні за підтримки компанії «Метінвест» та громадської організації «Запоріжжя платформа спільних дій». Нагадаємо, що у Запоріжжі група «Метінвест» представлена підприємствами «Запоріжсталь», «Запоріжкокс», «Запоріжвогнетрив» та «Запорізький леваромеханічний завод». Заняття з плавання проходять тричі на тиждень, охочих вистачає. Треба якось продовжувати всю цю справу, тому що дуже багато людей, вони хочуть тренування продовжувати і цікавляться, як довго все це у нас відбуватиметься. У межах пілотного сезону проєкту «Вільні хвилі» реабілітацію пройдуть близько 100 українських ветеранів та воїнів. Ветеран ЗСУ Олександр на тренуванні з плавання вже вп'яте. Тут знайшов і можливість реабілітації, і нових друзів. У 22-му році пішов до армії, після чого отримав хворобу, хронічну, таке не дуже страшне, треба з неї жити. Да? І побачив у Фейсбуці, що є така можливість займатися плаванням. Мені не дуже можна займатися в спортзалі, а це як альтернатива.